Сьогодні розмова буде, друзі, про чудову приманку для лову хижої риби – це бокоплав. Вітаю глядачів мого каналу, з вами Олег Яворович, і наразі ми з вами знову ж таки в черговий раз в моїй майстерні. І в цьому відео я хочу вам показати, як ви можете зробити деякі зміни для суперприманки бокоплав. Монтажів, як використовувати бокоплав на ваших риболовлях, існує занадто багато. Один із самих простих монтажів – це ми проводимо жилкою, чи то може бути флюорокарбон через тіло самої приманки, чіпляємо знизу трійник з очком, а також можемо додати ще й трійник зверху, для того, щоб наша риболовля була більш успішною, адже бувають випадки такі, що риба інколи може атакувати нашу приманку за нижній трійник, а також бувають випадки, і деякі водойми дійсно показують гарні результати, коли риба атакує особливо на трійний гачок, який знаходиться зверху. І ось тут у рибалок і виникає основна проблема, що коли ми робимо певну проводку в товщі води, зачасту трійний гачок, який знаходиться знизу, зачіплюється за тіло нашої приманки. І ось як вирішити цю проблему, я знайшов вихід. Якщо ви в перший раз потрапили на канал Олега Яворович, звичайно, підпишіться, нажміть на дзвіночок для того, щоб бути в курсі, про що сьогодні Яворович покаже своє відео, а також напишіть цікавий коментар. І не забувайте поставити палець догори. Як правило, бокоплави бувають різної форми, різної ваги, а саме головне – різної кольорової гами. І ось ця гама і зацікавлює нашу хижу рибу. Приманку бокоплав можна використовувати на різних водоймах, як то глибоких, а також і мілких. На цю приманку дуже добре реагує судак, щука та окунь. Ну що ж, друзі, не будемо втрачати з вами час і розпочнемо удосконалювати цю чудову приманку. Потрібен шматок дроту, бажано, щоб він був сталевий та нержавіючий. Наразі я буду використовувати ось такий відвід, який ми використовували, коли монтували з вами донооснастку на карася чи то коропа. Також мені потрібні ще бусинки різнокольорові. В нашому випадку бусинка буде використовуватися як відбійник для трійного гачка, а також як точка атаки. Потрібен нехитрий інструмент – це кусачки, це круглогубці. Ну і, звичайно, ви можете використовувати взагалі якийсь інший інструмент, який буде вам зручно використовувати для цієї роботи. Візьмемо невеликий відрізок дроту, і з нього потрібно нам зараз зробити з вами, друзі, нехитру шпильку. Шпильку ми будемо робити за допомогою круглогубців. Тепер підберемо кольорову кульку. До речі, кольор вибирайте той, що вам підходить під вашу водойму. Я виберу ось такий цікавий кольор, який, гадаю, зацікавить 100% нашого судака. Тепер мені потрібно ще вибрати невеликого розміру завідне кільце. Продінемо тепер нашу шпильку крізь тіло приманки. За допомогою круглогубців мені потрібно зробити невеликого розміру кільце. Тепер нам залишилося лише вчепити трійний гачок. Трійний гачок будемо чіпляти в завідне кільце. Розмір трійного гачка, звичайно, кожен із вас має право підібрати той, який зручний для вашої риболовлі. Я вибрав трійний гачок з точкою атаки. Thank you.
роботу я зробив, я показав, як це дуже просто робиться. Наразі ви вправі вибирати, чи зручний вам такий монтаж. Але я вам гарантую на 100%, що у вас зникне проблема в тому, що буде путатися трійний гачок при тому, як ви робите проводку, при тому, як ви заставляєте вашу приманку, як ми говоримо, рискати в товщі води. І лише завдяки ось такому монтажу ваша риболовля буде дійсно святкова. Якщо моє відео було вам цікаво, а також воно вам буде корисним, не забудьте поставити палець догори. Також підписуйтесь на канал Олега Яворович та не забувайте нажимати на дзвіночок. Вступайте в групу, яка знаходиться на сторінках Фейсбука, а також в моєму телеграм-каналі. Ссылки будуть в першому коментарі під відео, а також в описі під відео. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові. До нових зустрічей.